На Дніпропетровщині триває підготовка до весняного заліснення. Цьогоріч у планах 400 гектарів нових зелених масивів. У громадах області збирається висадити понад 2 мільйони молодих дерев. Відпрацьовано земельні ділянки загальною площею 540 гектарів, які будуть першочергово заліснені у 2022 році. І вже навесні почнеться цей процес. Для першого етапу заліснення в області вже обрали 7 ділянок – у Кам'янському, Дніпровському і Павлоградському районах. В Кам'янському районі 2 ділянки площею 46,5 гектарів, Дніпровського району 16 гектарів, Павлоградського району 3 ділянки площею 470 гектарів. Земельні ділянки під заліснення відбираються з врахуванням побажань, врахуванням інтересів громад наших територіальних. Обстежувати та обирати нові ділянки для озеленення будуть і надалі. Завдання максимум – розширювати лісові масиви у кожній громаді. Зараз готується техніка, ґрунтообробна техніка, трактори для виходу в поле для створення цих насаджень. Ми вважаємо, що ми встигнемо строки і те, що ми запланували, а може і більше створимо цих насаджень. Залежно від типу ґрунту, в області висадять дуби, клени, акацію та хвойні рослини. Озеленення планують продовжити й восени. За президентською програмою в Україні протягом 3 років з'явиться 1 мільярд нових дерев. Юлія Кочет, Олександр Литвин. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.